Так, зловите? Волинський фермер Василь Сидорук оглядає своє баштанове поле. За листками бачите, скільки її сховалося. Каже, що зараз кавуни якраз достигають. Перший признак вже, коли пожовтіло знизу, вже коли він засох оцей, якщо ще зелений, ще під низ і не заглядає. Займатися вирощуванням кавунів, розповідає фермер, почав 5 років тому. Досвід здобував сам, багато читав. 3 роки тому на 2 гектарах поля висаджував 25 сортів. Цього року залишив 2 основних. Юмний продюсер, цей круглий, цей довгий. Продюсер, він в будь-який рік урожай іде, це сорт. Ну, насіння дешевше. Коли ота насінина стоїть, наприклад, 20 копійок, то ця 2,5 гривні одна насінина стоїть. Стиглий кавун на його полі, розповідає господар, в середньому важить 10 кілограмів. Великими називає 18-кілограмові плоди. Я довольний. Десь 40 тонн з гектара урожайність не менш повинна бути. Саджанці кавуна, говорить Газда, вирощує в теплиці біля дому. Цього року їх висадив в полі на початку червня. До 5 червня ще були холодні ночі і були заморозки. То би до 5 червня був висаджений кавун, то він би тут дуже довго сидів, не міг стартунути. Зі слів фермера, повністю оцінити вкладену працю та гроші можна лише розрізавши плід. На дегустацію запрошує дружину Тетяну. Вона, говорить, в усьому допомагає. Солодкий, смачний, колір гарний, червоний, такий, як має бути. Соковитий, зернят мало. Не відрізняється, колись ми купували південні, міняли на картоплю. Цього року кавуни достигли на тижні 2 пізніше через холодний травень та червень, каже Василь. Збувати ягоди почне лише цього тижня. На поле за врожаєм, говорить, приїздять постійні клієнти. Розповідає, що з радістю ділиться із військовими, що несуть службу на Волині. Командир вже дзвонив, кажу, вже скоро буде. Кавуни Василя – це візитівка їхньої Велецької громади, розповідає голова Віктор Ковальчук. Каже, що господар щороку пригощає і місцевих дітей. Василь їх розвозив відповідно по школах, діти в їдальнях ласували, от знали, що це кавуни наші місцеві миринські. Баштання – це не традиційна для Волині культура, розповів Суспільному начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Звичайно, поки що промислового виробництва немає, оскільки Волинь – це дуже ризикова територія саме для боку погодних умов. Але якщо буде так і продовжити зміни по клімату, які є на сьогодні, це не виключено, що ми могли б мати і промислові плантації для вирощування кавунів. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.